Весь цей одяг, харчі, взуття, канцелярію та ще багато іншого буковинці приносять для кримчан. Волонтер Катерина розповідає, що до благодійності долучилося і чимало приватних підприємців. Постійно приносяться речі, постійно приноситься взуття. Люди дуже турбуються. Зараз у нас має народитися декілька немовлят. Вже є памперси для тих немовлят, вже є ванночки, вже пропонують нам колясочки для тих немовлят. Тут все добре. Не дуже добре з житлом. На офіційному сайті Департаменту соцзахисту населення зазначено, що в Чернівецькій області готові прийняти близько 2000 переселенців. В цьому таборі на Сторожинеччині нібито мають змогу поселити більше 200 кримчан. Проте, поспілкувавшись телефоном із власником цієї установи, ми почули зовсім іншу інформацію. Але ця інформація абсолютно не відповідає дійсності, тому що, наскільки я знаю, жоден з таборів добровільно, і я буду говорити за себе, я такої інформації не давала. Чому? Тому що табір, принаймні мій табір, це є об'єкт для літнього розміщення людей. Якщо вірити керівнику цього табору, деякі буковинці і справді не пропонували житло для кримчан. Окрім того, є власники готелів, кажуть волонтери, які готові прийняти менше переселенців, ніж раніше. На папері це статистика. От на практиці 50 кримчан, котрі повірили буковинцям, з дня на день можуть залишитись без даху над головою. Пропозицій там біля 2000. Ясно, що таку кількість в системі департаменту перевірити неможливо, але райони мали подивитися уважно і щоб там не потрапляли такі ситуації. Всього в нашу область приїхало біля 200 людей на сьогодні. Працівник департаменту запевняє, що цю інформацію наразі перевіряють. Віртуальних помешкань для кримчан на сайті департаменту вже поменшало. Проте проблема поселення це не вирішило. Дуже серйозна проблема з поселенням саме кримських татар. Їм потрібно окреме житло, вони готові жити в районах, але вони хочуть знати, що їх дійсно приймуть. На сьогоднішній день у нас в готелі сидить родина, значить, 20 осіб, і до них має приїхати родина 30 осіб. Це все велика родина кримська-татарська, 50 осіб. Їх треба розселити, то їм потрібні хатчини і, звичайно, не однокімнатні хоча б двохкімнатні, щоб вони могли там нормально якось жити. Волонтери сподіваються, що благодійники таки знайдуться і для цієї родини кримчан. А списки охочих прийняти в себе переселенців відповідатимуть дійсності. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.